Адреналін уже вирує повітря, а усе лиш тільки починається. Три команди вже готові боротися за перемогу. У них попереду складні випробування, але тим вони і цікаві. Основна вимога від учасника – це наявність квадроцикла чи багі. Це може бути техніка будь-якої моделі і потужності. Головне – азарт, інтерес, любов до природи та активного відпочинку. На Закарпатті змагання у такому форматі відбулися уперше. Даний захід відбувається вперше на Закарпатті. В майбутньому ми плануємо то все розширяти. Зібралося близько 20 квадроциклів. Цікаво, що учасники змагатимуться саме у GPS-орієнтуванні. Роздаються GPS-точки, які забиваються в навігатор. І люди на квадроциклах, команда буде складатися з 4-5 осіб, має знайти в лісі, воно десь тут вокруг нас, 5-10 кілометрів, знаходиться, знайти точку, сфотографувати собі на неї, і тоді рахується, що команда пройшла, отримає жетон. На команди учасники поділилися шляхом жеребкування. Більшість із них навіть не знайомі, бо географія змагань досить широка. Йде регістрація не зі всієї України, і Київ на під'їзді. Місце, звісно, більше. Самі ж любителі такого спорту кажуть, участь – це, звісно, добре, але усі хочуть перемоги. До того ж, головний приз вартий того, аби за нього поборотися. По результатам усіх квестів, які проводимуться на Україні, буде розіграно новий квадроцикл BRP Outlander. Серйозний подарунок для серйозних людей. Приз? Головний приз взяти. Про відвідувачів змагань також не забули. Усі охочі могли протестувати нову техніку. Різні моделі, на яких ще мало хто катається в нашій області. І кожен бажаючий даного свята може спробувати, звичайно, з нашим інструктором, соблюдає всі правила безпеки, спробувати, як та техніка їде. Наша знімальна група теж не залишилася осторонь, потест-драйвили і ми. Позитивних вражень дуже багато, а емоції тримають і досі. Усі учасники задоволені. Про результати змагань та ще більше адреналінових кадрів у випуску підсумкової програми «7 днів».